ми робимо все, що в наших силах. Ну, тобто, грубо речі, якщо ми сьогодні займаємося там, скажімо так, дронами, то займаємося дронами. Якщо завтра будемо кидати з дронів щось, то будемо кидати з дронів. Якщо потрібно коректувати вогонь артилерії, то ми коректуємо вогонь артилерії. От, якщо потрібно десь вийти і щось зробити, то ми вийдемо і зробимо. Тобто ми намагаємося розвиватися і навчатися всебічно. Тобто не односторонній напрямок якийсь, а працюємо в різних напрямках. Відповідно, група... Я те розумію. Ну, зараз проблематика саме Миколаївської області, Херсонської області, це потреба більш потужних дронів, військових дронів. Тому що Аутели і Мавіки – це, в принципі, як гражданські? Цивільні. Це цивільні іграшки. От ми зараз граємося в цивільні іграшки. Відповідно, ті пташки, які мають цим, ну, скажімо так, забезпечувати цю розвідку, до розвідки і наводку артилерії, їй не вистачає по одній простій причині. Вони закінчились вже в Україні, тобто або виробництво не встигає їх робити. Відповідно, вони закінчились в Європі, вже викупили практично все. От. В принципі, завжди так. Робота повинна бути дуже швидко, повинна бути дуже слаженою. Прилетіли, висипались, у кожного своя роль, каждый выполняет свою задачу. Быстро запускается птичка, птичка полетала, в это время группа прикрытия занимается своим делом. Также есть группа эвакуации на всякий случай, которая всегда рядом. Вот, и не дай бог чего, пока не случалось, слава богу, не пригодилось. Вот, птичка отработала, птичку забрали, так же само быстро прилетела за нами. Другая группа забрала нас, ушли, все. Все очень просто, все очень быстро. Ну, еще группа... Тому що навчить професіонала, мотивованого і так далі. Тобто, якщо люди воюють, скільки там у нас вже, який сьогодні день, 72-й там, чи 71-й? Просто третій місяць. Третій місяць, так, да, ми воюємо. І ми готові далі йти, тому що нам потрібна перемога, ми за нею будемо гризти все і виконувати будь-які завдання до кінця. Але ресурси потрібні. Щоб це не було, якщо закінчаться людські ресурси, то не буде кому воювати. У нас будуть пташки. Арта нам потрібна, і ми їх відпрацюємо. Ми вже їх відпрацьовуємо, щоб там телебачення не розказувало. Ох, вони тут вигрібають. Так, а ну-ка, подождіть. Операція. Тобто, операція залежить, в першу чергу, від погодних условий, таких, як бахають зараз, да? І друге, від того, грубо говоря, вони включають репи і глушать. Очень сильно глушат птички. Вот. И бывает день, когда ты можешь отработать там, одну батарею, бывает день, ты можешь отработать три батареи. Понимаете, да? То есть минимум это 40 минут и максимум там 1,5-2 часа, потому что все равно они секут птичку. И вот как вы понимаете уже, да, то есть мы вылетели, быстро ушли, в это место уже вот накидали. Все. То есть 2 часа.